Всією родиною ми вирішили, що Київ наш дім, і ми будемо лишатися тут. У мене була розкіш залишитись насправді, тому що не у всіх така розкіш була. Багато людей втратили спокій, втратили житло і змушені були вивозити маленьких дітей і старих людей. Я це не сприймаю як привід для гордості, я просто сприймаю це як розкіш, що в мене був такий шанс залишитись в рідному місці. Ми одразу з чоловіком домовились, що ми нікуди не їдемо. Він лікар, і він одразу розумів, що він буде працювати лікарем, військовим лікарем, він підпише контракт з ЗСУ. А я буду просто його чекати. Якось так я романтично була налаштована, тому я просто в перші години зібрала валізу, придбала якісь продукти, він пішов на роботу, а я просто сіла писати новини про війну для Vogue.ua. Вістка про війну 24 лютого мене зустріла, коли я був в Сполучених Штатах. Я там був по роботі, я транспортував важкохвору дитину. Коли я підійшов до прикордонників, і мені просто я не міг себе стримати, я побажав їм сили і сказав: хлопці, бережіть наш кордон. В тот момент, когда я поняла, что моя семья в безопасности, у меня первый вопрос в голове был, что мы делаем дальше и как мы можем помочь людям. Коли я відчуваю, що я комусь потрібно, роблю якісь потрібні справи, я кайфую від цього. Знаєш, я народився в цьому місці, і я дуже люблю це місце, і я що бачу, те і співаю. Багато речей, яких я робив в Києві, вони про Київ і є. Пол не работал. Работало наше производство, оно находится в другом месте Киева. Мы сразу начали готовить для ЗСУ, теробороны. Достаточно быстро нарастили наши обороты до 1000 порций в день. Однажды у нас был санитарный день, и Дом престарелых устроил бунт, потому что они сказали, что хотят именно нашу еду. Это была чисто наша гордость, потому что мы разработали меню, в котором прям сложили все необходимые ингредиенты для того, чтобы человек классно себя чувствовал. Ми зрозуміли, що багато людей в паніці поїхали з міста і залишили своїх домашніх улюбленців в квартирах. І ми вирішили просто всіх знайомих підключити, кинути максимум сил і думали, що за 2 тижні ми звільнимо цих тваринок, закритих в квартирах, і, певно, проект буде вважатись успішно завершеним. Але трапилося так, що насправді котики, песики, яким потрібна була допомога, їх не меншало. Вся ситуація навпаки почала ускладнюватися. Точніше на питання, чим я займаюся, відповідаю, що тим самим, чим до війни. Тобто знаходжу проєкт, шукаю гроші, реалізую проєкт, тільки тепер проєкти називаються апарати ВАК-терапії, підключичні катетери, набори епідуральної анестезії і так далі, і так далі. Я не знаю чому, моя професія ніяк не пов'язана з приготуванням їжі, але чомусь я відчула тепло саме на кухні. Я жартувала про те, що я ватажок картопляних військ. Я просто робила те, що вмію робити, саме маленьке. В роботі Vogue.ua все змінилося, це логічно. Звісно, ми в перший ж день зрозуміли, що ми не можемо писати про моду чи про красу. В перші дні ми писали про те, де здати кров для ЗСУ, куди направляти гроші на підтримку армії, про якісь фонди. Писали про те, як зупинити кровотечу, про те, як правило 2 стін може врятувати тебе від уламків скла. Я, в принципі, розумів, що буде війна, я просто не розумів, наскільки масштабна. Війна триває вже 8 років, мається на увазі повномасштабне вторгнення. Я до цього говорив, що я залишусь в будь-якому випадку і буду допомагати людям. Насправді в мене просто з'явилася, так би мовити, нова професія, я не знаю, який правильно, волонтер. Являюсь засновником волонтерської організації Kyiv Angels, Янголи Києва. Ми допомагаємо цивільному населенню, допомагаємо військовим, допомагаємо лікарням, будинкам для престарілих, біженцям. Тобто весь спектр допомоги, який можна охопити, ми стараємося його робити. Особливо складно було чути історії від бабусь, які переживають вже другу війну на своєму житті. Вони плакали, вони не могли стримати сліз. Я просто теж такий досить чуйний, і емпатія в мене досить розвинута. І ми обнімалися з цими бабцями, плакали.
Перші тижні, я думаю, ми з колегами написали десятки матеріалів англійською для міжнародних медіа. До нас зверталися всі: польський, італійський Vogue, італійський Vanity Fair, британський Vogue, BBC, Guardian, Telegraph. Вони просили нас, як журналістів, розповідати про те, що відбувається у нас, в наших родинах, як ми переживаємо перші тижні. Коли я повернувся в Україну, я повернувся о 2-й ночі, поїздом приїхав. Я підійшов до військових з цими валізами з гуманітаркою на вокзалі, щоб вони одразу мене відвезли в Охмадит. Це було 1 березня, і вперше я, мабуть, потрапив додому з ночівлею. Мабуть, я не пам'ятаю точно, 20 або 21 квітня. Якось так. До того це були короткі візити на 15 хвилин, перевірити, чи все там в порядку. В місті, і біля міста, і в країні війна, і ти з цим живеш. Більше навіть не зовнішні, а якісь внутрішні справи. Страшно, гордо і вдячно ЗСУ, якщо в 3 слова сказати. Потрібно було працювати. У тебе не було часу на рефлексії, у тебе не було часу на аналіз, чому це так. Потрібно було лікувати людей, які щохвилини поступали. Я сьогодні дуже вдячна вам за те, що ми зустрілися саме в центрі, в парку Шевченка, тому що для мене цей парк став своєрідною такою колисковою піснею. Тут ходити дуже важко було. Ти приходиш, ти біжиш, тому що одразу сирени, дуже багато воєнних, людей зовсім не було. Я раділа кожній людині, яку я зустрічала тут. Ми всі казали доброго дня один одному, ми всі посміхалися, тому що це таке щастя бачити людей, які лишились в Києві. Я розумію, що ці люди лишились тут, тому що вони захищають його всім, кожною своєю справою, але люди лишаються і захищають місто рідне. Разом з батьком свого чоловіка ми їздили по місту, скуповували броніки, різні тактичні речі, різні медичні штуки та відправляли на фронт брату мого чоловіка, який теж пішов в ЗСУ. І це мене так дуже підтримувало. Я пам'ятаю, як ми їхали з батьком мого чоловіка в машині. Йому хтось подзвонив, як я вже потім зрозуміла, запитав, де ти? Він сказав, я в Києві. Ця людина запитала, чому ти в Києві? Тому що це був десь 8 березня, це були дуже, хто був, пам'ятає, це були дуже складні дні. І батько мого чоловіка відповів, в нас обоє синів в ЗСУ, а ми чекаємо їх вдома. Действительно, в Киеве очень большое количество людей, которое сплотилось. Это такое невероятное ощущение взаимопомощи друг друга. Те, що можуть зробити українці, це насправді дивовижно. Всі логістичні питання, як вирішуються. Немає такого, що ми щось не можемо відправити, немає такого, що ми не можемо щось зробити срочно, нам треба на завтра. Це все просто якийсь феномен насправді. Люди відкриті. Мені подобається, що вони готові до всього, що ти їм запропонуєш, якщо воно класне. Ви можете про це домовитись і починати робити вже з завтрашнього дня. І це мені подобається, ця енергія. Мені Київ дав все, що в мене зараз є. Він мені дав житло, він мені дав моє перше кохання, він мені дав моїх друзів, він мені дав землю, він мені дав каштани. Ми змогли, зібралися, нас об'єднала справа. Насправді не лише ми рятуємо тварин. Тварини також рятують нас, рятують від ось цієї внутрішньої тривоги. Я верю в то, что жизнь будет прежней. Я просто, наверное, я сейчас живу и нахожусь здесь ради этого, чтобы мы все вместе вернули нашу жизнь обратно. У всіх була місія і відчуття таке. В мене особисто було відчуття, що я знаходжусь там, де я повинна. Такий резонанс з простором і тут і зараз. Люди, яких я зустрічала, достатньо було просто поглядом зустрітись, і ми розуміли, що ми робимо, для чого ми це робимо. Звісно, що кожен пам'ятає і знає, і що зараз є небезпека, але це про силу, коли, незважаючи на те, що відбувається, ти маєш жити, працювати, робити свою справу. Я зараз навіть трошки розчулилась, тому що стільки любові, визнання і добрих слів і подяки, як за цей час, я не відчувала ніколи. Я за тих людей, які мені траплялися в житті, і люблю це місто. За що я люблю Київ? Я не знаю, за чого не любити.
Ну слухай, ну а за що Київ, він такий класний, що його можна любити за все. Я не знаю, тут особенно вайб, тут типа дух свободы, ощущение максимального единства. Наверное, просто я люблю весь Київ. Це місто контрастів, тут немає одноманіття, буквально з райончика в райончик, коли переходиш, навіть якщо це центр, це вже буде не схоже. Арсенальна не схожа на Поділ, Поділ не схожий на Печерськ. Я не знаю, мені в принципі район Татарка подобається, і тут ці пагорби, ну, спокійно тут, не знаю, можна прийти і почилити. Знаєте, як тебе не любити, Києва мій називається. Район вулиця Ломоносова, де гуртожиток. Тобто всі найпалкіші дебати про сенс життя, всі мрії, плани студентської братії. Ну і врешті-решт я там познайомився зі своєю майбутньою дружиною і там закохався. Ясно, що головне побажання, щоб війна пошвидше завершилась, щоб вона не поверталась на Київщину, щоб вона відійшла з інших територій. Щоб 1 вересня почався повноцінний навчальний рік в школах і вишах Києва. Я бажаю, щоб ті люди, які ніколи не були в Києві, щоб в них була змога відвідати наше місто і відчути цю любов, тепло і таку турботу всієї країни про кожну людину, яка сюди потрапляє. Ми нарешті перестали ось ці отримувати тривожні сигнали на наші телефони з повідомленням повітряної тривоги, адже ми розуміємо, що за кожною повітряною тривогою стоїть, так би мовити, посягання на наше місто, на нашу архітектуру і на наше життя. Я дуже хочу побажати, щоб всі, хто виїхав через війну, змушений був виїхати, щоб вони скоріше повернулися до Києва, відчули, яке це неймовірне місто, і щоб вони його підгодовували своїми емоціями, своєю любов'ю, щоб він зажив тим життям, на яке він заслуговує, щоб тут було багато людей, дітей, дитячий сміх, щоб хрещатиком на день народження ходили люди, щоб тут виривало життя. Открыть окно такси, вылезти и слушать запах Киева. И тебе кажется, вот, ты уже там, где был раньше, и ты очень сильно любил свою прежнюю жизнь, ты это понимаешь еще сильнее. Я думаю, нам нужно еще немного времени, но я верю, что если мы все будем стараться, для этого все получится.